Королівська, Білківська, Кам'янська, Городівська та Плосківська навчальні заклади отримали шкільні автобуси. Найбільше раділи школярі. На звичайному автобусі. А тепер? А тепер буду їздити на шкільному. Діти з других населених пунктів не можуть це добирати пішки, то мусять мати автобус. Щоб возилися додому. Відзначили потребу такого подарунку і очільники навчальних закладів. До цього часу ми забезпечували перевезення одним шкільним автобусом. Це дуже важко було, складно. Частина учнів доїжджала до школи із маршрутними автобусами. Автобуси маршрутні були перевантажені, і учням це було дуже незручно. Зараз будуть вони вже впевнені, що діти безпечно доберуться до школи і додому. У нас багато дітей доїжджає, в нас діти доїжджають із 5 сіл. Фінансували програму закупівлі шкільних автобусів за принципом 70 на 30. Тобто 70% державних коштів, а 30% – з місцевих бюджетів. Ми виділили 467 плюс 1 200 000 – це держава дала. Кожний рік ми щось робимо для цих шкіл. Прошлому році ми за свій рахунок, сугубо за рахунок районного бюджету, закупили автобуси, талон також у жовтні місяці для Станівської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів. Загалом у нас вже зараз маємо 14 автобусів. В районі є така пропозиція зробити невеличку ротацію, тому що це пас, він досить міцний для поганих доріг. А в минулому році ми придбали еталон, шкільний автобус еталон. Він нормальний для більш таких, для рівної дороги. Тобто для Городи він більш підходить. А якщо в нас вийде, то якщо ми домовимось. Тому зробимо ротацію. Цей пазик ми передамо в Станово, а зі Станово передамо в Городі еталон. Тобто для тих дорожніх умов більш підходить той пазик. Варто додати, що на початку навчального року 9 шкільних автобусів уже отримали школярі Міжгірщини, Рахівщини, Берегівщини та Ужгородщини. До кінця цього року планують придбати ще 12 автобусів для сільських шкіл Закарпаття. Відповідно до постанови Кабінету міністрів Закарпатської області, вірніше розпорядження, було виділено 26 мільйонів 400 тисяч гривень, які були розподілені між тими сільськими районами, які автобуси яких були забрані в АТО. Сертифікати та ключі від новеньких автобусів вручили директорам шкіл урочисто в Мукачівській райраді. Після чого найкращі учні зі своїми наставниками прямісінько із залу здійснили перший рейс заздалегідь спланованим маршрутом екскурсії.